Hi from Ukraine, audio viewers. Today we are going to work with cracked heels. As you can see on the picture, the client has a lot of dead skin to remove. Due to the dry skin, he has always accumulate a lot of dead skin and then it cracks too. So our goal for today is to remove all the dead skin and treat that cracks as well. Дуже fine. So stay tuned, it's going to be interesting. We start with white podiatry blade to remove from the surface the dead skin. Вже тріснула давніше, я зажила, вже суховата така. Акуратно підчищаю, все остальне буду робити на ковпачку і ремувері, тому що тут дуже чувствительна кожа. І лезом я дуже... The client's skin is dry and sensitive, so we must be as careful as possible. Я вам хочу пояснити, що Бабушка, його мама, все время його критикує. Він мені може з броями нараз розвод. кажіть, не думай, йому дуже йде. Мені дуже рідко, коли це люблять мужчини, Правда? дуже, але йому йде. А в нього чуть-чуть так прикус неправильний, у нього борода вибирає. А тепер за счет того, що волоси, воно все то скрило, то всю. Наташа сокотить, бо украдуть. А він вдома сидить, він Я фермер, шуткую, немає. конечно. Немає де ходити. Чоловік хоче, та йому не треба нігде ходити, до Точно, нього знайде, прийде. да. Так що це. Йому треба дітей на ноги класти, він не має часу на такої. І правильно. Все вовремя ми зробили. Да. Дуже правильно, Наташа. Ну дуже, йому дуже йде борода. Він мені каже, я на 10 років постарі. Ні. Та неправда. Ні, він такий дуже сучасний і Правда? каже, да. Да. Йому йде. Ну треба було записати було на диктофон, бо він каже, нікого мене не спознає, думаю, ти ж старий дідо прийшов. Я просто, кого я більше знаю, то я не хотіла б його смущати просто, я зараз не узнала. Це, да. Не хотіла б його просто смущати, що вам дуже гарно, ви файно позіруєте. Обично, чоловіки роблять такі компліменти жінкам, знаєте, ти думав, зрозуміє, не зрозуміє, ліпше Він мовчу. зрозуміє, він у нас з таким чувством юмора конкретним, що я такого не знав, ці правду говорить, і ще життя теж. Молодець, то я поняла, він щось цей. І що каже, тепер так буде завжди, ну та кажу, не хочу вас розчаровувати, що буде іншак, ну буде більше завжди. Він дуже надіявся, що тот ноги, він не буде дутися обратно. Він мені розказав, я кажу, а ви чого не прийшли? От коли він відріс і почав, ви чого не прийшли? Я думаю, вже все буде добре. Він не хотів, не можна було заставити. І що кажу, тепер так буде все. А він мені каже, ну та ліпше кітновити, ліпше так, чим ногтя не є зовсім. І кажу, ну бо слухайте, якби сте прийшли вовремя, то шанс, що він буде нормальний, намного більший. Немало, каже, часу. Here you can see the another place of accumulation of dead skin, and it will be also removed and polished. Це за вас не може імити. Йой, каже, у нас як за мене імить, я себе куди його чіпити не можу. Я його вже позаписувала, куди не можу, бо він мене, ні, не мене, туди, то куди треба. І з хребтом. On the other foot you can see other cracks. Я кажу, він дуже гарно позицію. The cracks are deep and painful. Не родив. 5 дітей, ні.
Ну, That's our regular client, but this time she went here a little bit late. Він просто такий дуже стильний. Розумієте? Взагалі не на це. І йому йде борода. Ну, Так, якщо і він я другий раз шукаю. прийде, я осміляю йому скажу. Во-во. Що йому дуже гарно. Значить, скальпелем я забираю лише глибоко. Я вже то сказав, паніку. Не переживай. Ну, дивись, мені було волюття з роботи. І готовий мені без. And to remove the residues, we use abrasive cap. As we always say, an ounce of prevention is worth a pound of cure. So the client is recommended to come in time. Ну, при роботі можна помітити, що суху кожу взагалі цю дуже важко правильно зняти, тому що вона вся у мелких морщинках. Талочки робите? Робите? Угу. Прямо ще маєте носите? As you can see, mostly the dead skin is accumulated on the big toes and on the heels. We apply the remover to make the skin softer and to treat it as well without burning the client. Так. If you find the work of our specialist interesting and meticulous, please like this video and give us some feedback in the comments.
Да, пилюки в кадрі стало намного менше. Да, тут обично з Наташі пилюки. Пилісоса робить своє Да, діло. пилосос робить своє. Я не пам'ятаю. Бо були моменти, я думаю, що поки він прокачувався мотор, бо так завжди, коли фреза нова, то був чуть-чуть і запах такий, і бувало, що ручкою чула, що вона вже тепла. We apply the same remover on the other foot. And we'll work with this one. Ти підняла крісло на максимум, да? Ні. Та я не можу, тому що мені теж затікають потім руки. А що, проще кукати знизу, як сорока в мерзлий хвіст? Мені 4 дерева. For the best cracks healing, we will clean inside all the dead tissue with podiatry drill over the fine bar. So it's not enough to remove the dead skin from the surface only. To treat it as well, you need to remove all the dead tissues as deep as possible from the cracks. І без Це ми преса. вже і крем подобрали. Наташа регулярно ходить на зачистку. Ну тепер не було десь місяців. Не два, було я 2 думаю, місяці, да. так. Не Депресія піло, була. не піло, тому що непогано, тому що обично буває все гаразд хуже, буває набагато ліпше. Це тепер ще що в носках, я весь час не шльопки, не нічка, а мене щось задержало. Бо якби це літо, то я б не могла тільки Ну так, перерива це зробити. понятно. Please support our channel with your subscription and don't forget to click the bell to be updated with our daily new videos. Ну, більше ми не можемо зняти, тому що ми перегріємо шкіру. Клієнту буде дискомфортно завтра, і вона почне ще більше тріскати. Тобто в будь-якому випадку працювати лише до безпечного можна. Максимум зняти, ну це максимум. Більше ми зняти не можемо. Ні, я можу, звісно. Але я в першу чергу думаю про Наташу, а не про те, що мені там понятно. буде на цьому. Розумієш? Що я скажу потім у кінці.
Я подозріваю, що це по наслідству таке добро. Каже, що ще й швидкі діти її мають таку Ну, такою. теж. П'ятки не обов'язково, але шкіра, тип шкіри сухий. В А мене у всі. вас мама, да? Тато більше. По маминій Лідії чуть-чуть. Теж сухі, але не настільки. Тато такий, що не можу його просити сюди пити. As client told, this kind of skin Дуже is шкода, бо genetically якщо дуже inherited. файна модель, ми робимо I безкоштовно. mean, Шкода. the parents of the client Бо там has the same problems стає with the skin. The skin is dry, thin and Більше не sensitive, привезете. Безкоштовно. Треба нам для ролика. and always predisposed to accumulate dead skin. Попробуйте. Я знаю чому. Вони всі бідолаги стидяться Він не просто. хоче, бо він не хоче казати. Та да. Даже. Ну і що? Він навіть мені, мама так зробить. Мама йому так зробить. Помастить, вимочить. Все. Він ще просто сахарний діабет, а тому на тому фоні обострилося. Да. І його мама така була, коли сахар дістала, то взагалі страшне було з ногами. Похоже. We apply special peeling. Пілінг забирає всю мелку шелушащуся кожу. With the peeling we can remove all Який йде the спеціально на суху кожу. residues. And this kind of peeling is for the dry skin. Okay, for today we stop here with removing of that skin, because if we will remove deeper, the next few days the client will feel some discomfort. But as you can see, the heels are and all the feet look much better than before. No cracks, no dead skin on the heels and the toes. The other foot done too. So thanks for watching, have a nice day, until tomorrow.